За кілька місяців у Даніела, як і у решти його однокласників, здача ЗНО. До навчання хлопець завжди підходить старанно, однак можливостям покращити свої знання з української мови та літератури завжди тішиться. У планах хлопця вступити до Ужгородської семінарії. Хочу удосконалити знання української мови, бо для мене головне вивчитися на ЗНО і щоб я здав ЗНО, бо і цього залежить моє майбутнє. Дома я говорю більше угорською, так, але українську теж використовую і чуть-чуть мішає, коли маю хиби у своїй мові, коли говорю. Хоч плани на майбутнє усіх випускників різні, пройти зовнішнє незалежне оцінювання усі без винятку хотіли б якнайкраще. Я би хотіла досконалити свої знання з української мови та літератури та хотіла би здати ЗНО на 200 балів. Я вважаю, що якщо я сюди прийшла, точно навчуся того, чуть-чуть того, що я не знаю, і можу прикращити свою українську мову. Можливість покращити свої знання з українською отримали цьогоріч випускники закладів з угорською мовою навчання у пришкільних мовних таборах «Бомбезно». А для роботи запросили тренерів, які пройшли відповідний відбір. Зараз табір відкрили на базі Карачинського греко-католицького ліцею. Тренери, які беруть участь у цьому таборі, вони пройшли всі відбір. Це сюди були запрошені тренери з усієї України, і найкращі були обрані. З 4 по 6 березня 2019 року у місті Київ були запрошені вчителі Закарпатської та Чернівецької областей з метою теж навчальних тренінгів, де було показано, представлено найрізноманітніші методики викладання української мови та літератури. Самі ж тренери кажуть, намагаються працювати так, щоб школярі на заняттях не нудьгували, тож завдання подають в ігровій формі. Я відразу зацікавився цим проектом, тому що, по-перше, ніколи не був на Закарпатті, хоч дуже хотілося поспілкуватися, отримати досвід роботи із закарпатськими дітьми. І плюс хочеться показати, що українську мову можна вивчати ось такий от нестандартний спосіб, якось, знаєте, простіше говорити про складні речі, доступніше. І дуже хотілося передати якісь, поділитися своїми ідеями з приводу цього. Намагаюся не дотримуватися такої, знаєте, дуже суворої офіційної дистанції між учнями і між учителем. Тобто я намагаюся водночас і бути близьким до них, але водночас і реалізовувати всі наші навчальні цілі. Ми всі викладачі ділилися своїми ідеями, і це дуже надихає, оскільки ми можемо почерпнути щось у інших викладачів і так само дати їм якісь інші методики, інші ідеї, інший досвід. І це виходить дуже корисно для усіх, тому що кожен виходить із чимось новим для себе. Також мали можливість відвідати тренінги у Києві і вчителі шкіл з угорською мовою навчання, щоб згодом свої знання передавати іншим колегам вже на місцях. Тренінги були проведені дуже цікаво, дуже багато цікавого ми взяли для себе, особливо я, тому що було проведено все у ігровій формі, щоб легко і доступно діти могли зрозуміти українську мову. Організували мовні табори за сприяння Міністерства освіти та науки України спільно з організацією Go Global в рамках проєкту «Підтримка Фінляндії української шкільної реформи», щоб підвищити кількість випускників, які успішно долатимуть ЗНО, адже від цього залежать і шанси на успішну самореалізацію у майбутньому.